Минулого тижня інтернет облетіла фотографія, інформація про засуджену Анну Солопову, яку засудили за грабіж на 4 роки позбавлення волі. Вона зараз перебуває у СІЗО і вона важко хвора. У неї і рак лімфовузлів, і вона є ВІЛ-позитивною з дитинства. І вона не отримує зараз в СІЗО належної медичної допомоги. І є небезпека, що без такої допомоги вона просто помре. Це буде початком нашої розмови з заступником міністра юстиції Денисом Вікторовичем Чернишовим. Доброго дня, пане Денисе. Доброго вечора. Ви про цю історію не можете не знати, так? Ну, я вам скажу більше. Не то, що ми її про неї знаємо. Саме виписку з історії хвороби пані Солопової ми надали адвокату з харківської групи. От, і вже на основі цієї історії хвороби вже він розвиває події і вже працює над тим, щоб її змінили запобіжну міру і щоб вона проходила лікування не в СІЗО, там, де ми дійсно при такому наборі хвороб не можемо надати адекватного лікування, щоб її лікували вже в закладах охорони здоров'я. Але ж керівництво СІЗО і без цього могло би приймати рішення про тимчасове її направлення до медичного закладу? Дивіться, ну, по-перше, з приводу того, якщо б її не направляли до цих медичних закладів, то ми б і не знали би про діагноз. В нас і на руках з'явилися ці діагнози, тому що ми і направляли для того, щоб вона проходила обстеження і так далі. З точки зору того, скільки знаходитися в закладах охорони здоров'я і так далі, тобто ми вже це не можемо одноосібно приймати рішення. Тому також ми пішли і на зустріч і адвокату, тому що тут потрібно безпосередньо вже і залучення, і такого ресурсу, як адвокат, щоб він допомагав пані Солоповій в вирішенні цієї проблеми. У нас зараз тут на екранах це фотографії, власне, з камери Анни Солопової. Власне, до того, яким є СІЗО, та ми ще повернемося. Давайте все-таки спочатку про надання допомоги, так? Тому що це проблема, яка не є поодинокою, і це не проблема, яка з'явилася вчора. Так? Ми знаємо, що вже дуже давно, 9 років тому, Європейський суд з прав людини виніс дуже важливе рішення в справі КАЦ та інші проти України, де з такими ж важкими діагнозами ВІЛ-позитивна жінка померла в СІЗО. І після того ситуація по факту не змінилася. Є дуже багато людей, які важко хворі і які не отримують допомогу в СІЗО. Чому так відбувається? Чи щось міняється в цьому напрямку? Чи ви якось на це впливаєте? Дивіться, тут головне, щоб розуміти, що дійсно всі рішення ЄСПЛ, які стосуються місць позбавлення волі, безпосередньо вже то, що стосується пенітенціарної системи, то найбільші сегменти цих справ стосуються умов тримання та медичними аспектами. З приводу того, що утримуються, не утримуються, які надаються, скажімо так, послуги медичного характеру, то з приводу того, хто утримується, як утримується і наскільки утримується, вирішує суд. Тобто ми тут виконавці. Якщо медична частина, яка в нас є на кожному СІЗО, не має можливості чи то встановити діагноз по тій чи іншій хворобі, чи назначити лікування, то ми звертаємося до закладів Міністерства охорони здоров'я і проходимо діагностування чи лікування. Це дійсно така велика процедура, вона не лінійна, тому що у кожного свій діагноз, свій набір, але ця проблема існує. І що тут дуже важливо зробити акцент і наголос? Рішення Європейського суду з прав людини стосується держави України, а так, не відокремлено пенітенціарної системи. І ми, ну, і, зокрема, завжди за цей напрямок відповідальний Мін'юст. Дивіться, за напрямок пенітенціарної системи, але не за суди, наприклад, які виносять рішення про запобіжний захід, тримання під вартою. Ми говоримо про ЄСПЛ зараз. Зрозуміло, так. І я ж завжди про це кажу, і ще раз хочу зробити наголос, що це спільна справа. І ми, я, користуючись зараз нагодою, звертаюся до наших колег, це і до Генеральної прокуратури, і до судової адміністрації, що це одноособно Мін'юст це питання не вирішить.
І тому нам треба сідати за круглі столи, вирішувати ці проблеми. Я вам скажу так, що ми і з судовою адміністрацією, і з Генеральною прокуратурою дуже знайшли гарне порозуміння, тому що саме головне тут було зрушити з точкою такої статусної, з розуміння, що це наша загальна справа, а не тільки справа Мін'юсту. Ну, ви ж це мали зрозуміти не вчора, так, і не минулого тижня. Я вам скажу так, що начебто так, але я вам скажу, що дуже багато наших колежан по Кабміну і досі це не зрозуміли. Що це рішення не відносно Мін'юсту, а відносно країни. І що, наприклад, не Мін'юст виділяє гроші, тому що от ви показали умови тримання, да? Але Мін'юст гроші не виділяє. Виділяє їх Мінфін, приймає так. Бюджет Верховна Рада. Так. Запити то ми робимо, але тут же ситуація така, що без розуміння, що це стосується всієї держави, всієї влади, ми не можемо рухатися вперед. З тою динамікою, яку ми хотіли б. Ну, при цьому певна можливість впливу, так, і на суддівський корпус, і на окремих суддів, які приймають подібні рішення, у вас є. Ви можете звертатися до Вищої ради правосуддя, наприклад. Ну, це, я вам скажу так, у вас таке, ну, з точки зору дещо вульгарне враження, на суддів ми не маємо впливу, і не може ніхто впливати. Звернутися до ВРП ви можете. Дивіться, це, знову ж таки, є практика, є конкретне подання прокурора відносно запобіжних заходів. Тому, ще раз вам кажу, це велика комплексна робота, яка проводиться. Є дуже багато невидних і неявних камінів, да? Але тим не менш, поки ти не почнеш цю роботу, ти її не завершиш. Ми цю роботу почали, вона непроста, вона, знову ж повторюся, нелінійний процес, але тим не менш, опираючись на те, що страждає по ітогу вся країна, і ми з вами, як платники податків, то треба вирішувати гуртом цю проблему. Бачите, тут навіть справа не в тому, що платники податків, тут справа в тому, що справді потрапити в СІЗО, взагалі може кожен з нас. Так. От, це навіть не засуджений в тюрмі, та? Просто це, по суті, обвинувачений, щодо якого суд виніс ось такий от запобіжний захід. Так. От, і ну, для цього не потрібно, по суті, бути злочинцем навіть. І от до чого хочеться звести, це ще одна історія, це Олександр Волков, так, це водій, якого, очевидно, не безпідставно, так, вважають головним винуватцем смертельного ДТП в Кривому Розі, коли загинуло 11 людей. Йому обрали запобіжний захід, тримання під вартою, в нього була термінальна стадія раку, і він в СІЗО помер. Так. Виникають питання до того, наскільки виправданим був взагалі такий запобіжний захід, конкретно в цьому випадку. Ви розумієте, ну, ми закони і рішення суду не обговорюємо, а виконуємо. В мене може бути своя громадська позиція вдома на кухні, але я її, як заступник міністра юстиції, висказувати в ефірі і тим більше публічно не можу. Дійсно, ми хочемо присунутися до світових практик, да, які все ж таки говорять, що запобіжний захід, як тримання під вартою, треба використовувати тільки для дуже небезпечних суспільно осіб. Ну, коли є реальна небезпека, що людина на свободі або втече, або вплине на слідство. Або втече, або вплине на слідство, так, або буде продовжувати скоювати злочин. Тому, знову ж таки, спираючись на практику Європейського суду з прав людини, на їх рекомендації, на рекомендації Ради Європи, да, на той досвід, який існує в нас в тому середовищі європейському, які близькі до нас, до наших проблем, там це і колишні Радянські Республіки, це і країни минулого соціалістичного блоку, які проходили через той самий шлях, яким йдемо і ми. Да? Ну, то... Що конкретно зроблено от за час вашої роботи, так, це жовтня 2016-го, так, для вирішення от конкретно цієї проблеми? Якої з них? Проблеми... Що суди приймають не такі рішення, як я хочу? Що суди приймають рішення щодо тримання під вартою, наприклад, тоді, коли воно не є виправданим. Дивіться. Мін'юст може бути суб'єктом законодавчої ініціативи. Мін'юст може піднімати ці питання в публічному просторі, так? В публічному просторі, дивіться, давайте так, я відповім на запитання.
Ну, знову ж таки, не треба, ну, з одного боку, як кажуть, демонізувати Мін'юст, що ми все можемо, ми не все можемо, і впливати на рішення суду ми не можемо, тому що це втручання вже в процес. То що ви можете? Ми можемо і що ми робимо, да? Ми, по-перше, надаємо свої, скажімо так, побажання чи рекомендації, чи от ми виступили з ініціативою, я думаю, що вже отримала і судова адміністрація, і Генеральна прокуратура наші листи з пропозиціями щодо чергового круглого столу з приводу того, що ми, як відповідальні за пенітенціарну систему, будемо повідомляти ці два органи інформаційно, і це працює на теренах вже Європи давно, з приводу того, скільки в нас вільних місць залишилося в СІЗО. Щоб, обираючи запобіжний захід, судова адміністрація це враховувала, так? І враховувала те, що дійсно це може привести до перезавантаження слідчих ізоляторів і, як слід, можливо, до негативних наслідків для держави вже через рішення ЄСПЛ. Є ще одна проблема, яка я не знаю, не можу казати, наскільки вона на сьогодні актуальна, так, але йдеться про незаконне тримання в СІЗО. Ми знаємо, що в лютому цього року буквально було знову ж таки рішення ЄСПЛ, Ганна Сінькова проти України, де, власне, ЄСПЛ встановив, що Ганна Сінькова перебувала в СІЗО незаконно, без рішення суду. Це справа ще часів Януковича, це відбулося, але наскільки ця проблема актуальна сьогодні? Взагалі не актуальна. Чому? Тому що, я вам скажу так, ми повністю відкрилися і для засобів масової інформації, і для правозахисників. Я вам скажу так, що ми караємо всіх винних, нікого не покриваємо. Я вам скажу так, вчора конкретно з нашими співробітниками, а основну скрипку грала Служба безпеки України, в одній з наших колоній було затримано начальника і заступника начальника на, скажімо так, на намаганні отримати незаконну вигоду. Це яку і за що? За підготовку документів до умовно-дострокового звільнення. Тому, скажімо так, що ті люди, які розуміють, що ми нікого не будемо покривати, а навпаки будемо карати, то всі розуміють, що незаконне утримання – це є кримінальний злочин, за який вони самі потім підуть за грати. Тому я вам скажу так, що не актуально. І ну, можна рахувати по хвилинах, це як коли і заставу вносять, і коли документи вже є на рішення суду на випуск, то можна похвилинно рахувати, коли випускають. Тут, ну, принаймні, тут проблем немає. Окей. Я скажу точно, що принаймні зараз я в цьому впевнений. Ми показували фотографію з того, як виглядає камера в СІЗО. Я читав реакції в соцмережах щодо, власне, Анни Солопової. І звучали такі думки, так, що людина, коли зривала золоті ланцюжки з шиї людей, вона що, не розуміла, що вона не в п'ятизірковий готель потрапить. Це аргумент, так? Але з іншого боку, такі умови утримання, вони теж не є людськими. Ви розумієте, я вам скажу так, що зрозуміло, і враховуючи ті проблеми і соціальні, які існують в нашій країні, то накал в суспільстві існує, да? І є навіть такі, скажімо так, замовлення на жорстокість, да, по відношенню іноді навіть невинних людей, випадкових людей. Але люди хочуть іноді випустити пару. Так. Але ми повинні розуміти, і я хочу повторити тут вислів французького філософа, який сказав, що відношення до ув'язнених і рівень відношення до ув'язнених це показує зрілість суспільства. Тому ми повинні тут про що думати. В нас на сьогоднішній день десь 56 тисяч 800 ув'язних по країні. З них 19 тисяч знаходяться в СІЗО. От, то з цієї кількості всього 1500 довічників. Вся решта вийде і стане знову членами цього членами суспільства. Членами суспільства. Якщо зможуть інтегруватися. То питання в тому,
От, наприклад, людина, яка сидить в СІЗО, а саме в СІЗО, і ви дуже вірно сказали з приводу того, що її за місяць, два, три, може і за рік відпустять і скажуть, перебач, ми, як то кажуть... Як виявилося, ви невинні. Суд постановив, що ви невинні. Тому тримати людину, яка знаходиться під слідством, а, наприклад, я знову і знову повторяю, що у нас, наприклад, Лук'янівка, 2,5 тисячі осіб, 60% знаходяться під слідством. Де юре вони невинні. Суд не визнав їх провину. Поки як ми можемо, невинуватості, то так. Як ми можемо їх тримати в таких нелюдських умовах? Не можемо. Тим більше, що Україна, як держава, ратифікувала цілу низку міжнародних конвенцій, підписала низку угод, за якими вона повинна надати певний рівень утримання ув'язних, а особливо ті, хто підслідні. Угу. Але ось тут важливо також зрозуміти, ось ми маємо негативний приклад наразі України, ми маємо приклад Норвегії, коли іноді так їхні тюрми виглядають практично як готелі. Та? Тобто ми бачили, в яких умовах той самий Брейвік перебуває. Є люди, які хочуть потрапити в скандинавські тюрми, тому що там краще, ніж на вулиці, та, наприклад. Це ж, мабуть, теж інша крайність, та? Коли люди хочуть туди потрапити, бо там добре. Я вам скажу так, що, мабуть, це таке, скажімо так, трішки хибне ставлення до цього, в чому тут я маю на увазі, що обмеження волі все ж таки це серйозне випробування для людини. Я вам скажу більше, що і в нас є приклади в Україні при всій, як то кажуть, такій матеріальній базі нашій застарілій, але є реальні приклади, коли люди не погоджуються на умовно-дострокове звільнення і хочуть залишитися за ґратами. Чому? Тому що вони безхатькі, тому що їх вік однозначно говорить їм, що вони не влаштуються на роботу, і їм краще залишатися за ґратами, тому що в них є де спати, принаймні щось їсти, а так вони будуть, як кажуть, викинуті на вулицю, і за тиждень, два-три максимум, підуть на злочин, щоб опинитися за ґратами, чи щоб не загинути від елементарно від голоду. Ну, плюс цей світ для них стає зрозумілим, та? Тому що там не перевиховують. Ми знаємо, що пенітенціарна система – це не тільки система, яка має карати, це є система, яка має виправляти. От ви тут дуже, як то кажуть, зробили вірний і гарний акцент. От нас зараз зареєстрований законопроект 7337 про пенітенціарну систему, де вперше за існування незалежної України ми міняємо місію і оголошуємо місію пенітенціарну систему не як виконання покарань, а як місія, так, складова ізоляція небезпечних осіб від суспільства, але відносно всіх ресоціалізація. Чому? Знову ж повторюся, що всього 1500 довічників, решта повернуться в суспільство. І ми повинні, і якість нашої роботи залежить від того, і полягає в тому, щоб вони повернулися в суспільство нормальними його членами, ресоціалізувалися і не допускали рецидив. Тобто повторно не входили в конфлікт з законом. Але це те, чого не доб'єшся просто фінансовими вливаннями. Це вимагає зміни ментальності. Це вимагає зміни ментальності керівництва тюрем, керівництва СІЗО. Не тільки. Наглядачів. Всього. І тому, коли от мені кажуть, от ви вже там півтори року, а от реформа ще не завершилася. Я кажу, ребята, от ми дивимося на цей закон, дивимося на ту місію, на ті завдання, які повинен виконувати пенітенціарій, і в нас вже портрет пенітенціарія просто докорінно змінюється. Це не просто охоронець, який ходить, відкриває двері і виводить на двір, чи виводить на спілкування з адвокатом. Зовсім інший портрет. Тому що етапи і от самий процес ресоціалізації, це повинна бути людина вже, може, і не то, що літня, а принаймні з якимось досвідом життєвим. Якась, може, по-життєвому мудра. Да? І от як її підготувати за півроку? І я кажу завжди, що у нас, наприклад, офіцер готується в навчальному закладі 4 роки, прийти йому ще отримати якийсь досвід 2-3 роки, і от ми отримуємо нового за змістом
працівника пенітенціарної системи 10 років за 7. Тобто це великий процес. Тим більше, що от я вам скажу так, ми працюємо зараз з експертами Ради Європи, які нам дуже допомагають, залучають фахівців, які працювали у тюрмах Великобританії, Ірландії, Голландії. От. І ми від них отримуємо досвід, і вони кажуть, ребята, ви запряглися на роки. Це так дуже велика робота. Це і є певною мірою і небезпека в тому, що це на роки. Я скажу чому. Можливо, це прозвучить трішки нетактовно, так? Але за 7 років Мін'юст може змінитися повністю, і ви в Мін'юсті вже не будете. І в нас, на жаль, дуже часто політика, от міняється Кабмін, політика міняється повністю, пріоритети міняються повністю. Відповім. Для того, щоб такого не відбулося, був затверджений колегією Мін'юста паспорт реформи, який дуже щільний, там 62 задачі, які розкладаються на 266 мікрозавдань, так, які мають свої реперні точки з точки зору виконання, з точки зору співвиконавців по інших напрямках, мається на увазі і міністерства, і відомства, так? І мають ефективність. Тобто ми тим самим уникнули у нашої унікальності. Будь-хто, будь-який час прийде, подивиться, в якому стані знаходиться виконання того чи іншого завдання по таймлайну і може, як то кажуть, поновити цей процес. Тобто це буде естафета. Гаразд. Пане Денисе, я вам дуже дякую за розмову. На жаль, мусимо закінчувати. Ще є дуже багато запитань. Злочинність в тюрмах, наркотики, телефонне шахрайство, яке відбувається з місць позбавлення волі, не встигає. Дуже дякую за розмову. З нами був Денис Вікторович Чернишов, заступник міністра юстиції. Ми говорили про проблеми життя за ґратами. Тема дня повернеться завтра о 18:30. Дивіться нас.